Тема уроку – кримінальна відповідальність і покарання. План уроку. Що таке кримінальна відповідальність? Що таке покарання? Види покарань? Кримінальна відповідальність неповнолітніх. Отже, кримінальна відповідальність – це вид юридичної відповідальності, основний зміст якої – покладання на винувату особу примусового обов'язку зазнати у встановленому законом порядку державного осуду, понести передбачене кримінальним законом покарання у разі його призначення. Кримінальна відповідальність можлива лише за діяння, дію або бездіяльність, які кримінальний закон визнає як злочин. Утім, для притягнення до кримінальної відповідальності необхідна і процесуальна підстава – вирок, який виносить суд від імені держави. Але у Кримінальному кодексі України вказано і обставини, за яких діяння не буде вважатися злочином. Це необхідна оборона, крайня необхідність, фізичний чи психічний примус, виконання наказу, розпорядження чи особливого завдання, спричинення шкоди при затриманні особи, яка вчинила злочин. Коли суд призначає покарання, то він обирає його вид і міру. В Кримінальному кодексі України є обставини, що пом'якшують кримінальну відповідальність. Це зізнання, щире каяття, вчинення злочину неповнолітньою особою або активне сприяння розкриттю злочину. Але є й обставини, що обтяжують кримінальну відповідальність. Суворіше покарання призначають, якщо особа вчинила злочин повторно чи у складі групи осіб за попередньою змовою, вчинила суспільно небезпечне діяння на підставі расової, національної та релігійної ворожнечі або розбрату, коли злочин учинено з особливою жорстокістю або він спричинив тяжкі наслідки, також за вчинення злочину щодо малолітньої, особи похилого віку або особи, що перебуває в безпорадному стані. У кодексі також вказано підстави звільнення від кримінальної відповідальності. Це може бути примирення винуватого з потерпілою особою або закінчення строку давності. Відкрийте статтю 49 Кримінального кодексу України і перегляньте її, тому що строки давності за різні види злочинів є різними. За вчинений злочин особа притягується до кримінальної відповідальності у вигляді покарання. Ознаки покарання. Воно є засобом державного примусу, застосовується виключно судом, передбачене законом обмеження прав і свобод і застосовується до особи, яку визнано судом винуватою. Якщо суд визнає особу винуватою у вчиненні злочину, то за його вироком такій особі призначається покарання. Як ви вже знаєте, до винуватої особи суд може застосувати лише ті покарання, про які йдеться в санкції статті Кримінального кодексу України, що описує саме той злочин, який вона вчинила. Кримінальний кодекс України передбачає 12 видів покарань, такі як штраф, позбавлення військового спеціального звання, рангу або кваліфікаційного класу, позбавлення права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю, громадські роботи, виправні роботи, службові обмеження для військовослужбовців. Конфіскація майна, арешт, обмеження волі, тримання в дисциплінарному батальйоні військовослужбовців, позбавлення волі і довічне позбавлення волі.
Давайте розглянемо деякі з видів покарань. Штраф – це грошове стягнення, що накладається судом у випадках і межах, встановлених в особливій частині Кримінального кодексу України. Він може бути від 30 до 50 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. На сьогодні цей мінімум – це 17 гривень. У разі неможливості сплатити штраф, суд може замінити несплачену суму штрафу покаранням у вигляді громадських робіт. Громадські роботи полягають у виконанні засудженим у вільний від роботи чи навчання час безоплатних суспільно-корисних робіт від 60 до 240 годин, не більше, ніж 4 години на тиждень. А вид цих робіт визначаються органами місцевого самоврядування. Виправні роботи встановлюються на строк від 6 місяців до 2 років і відбуваються за місцем роботи засудженого. Із суми заробітку засудженого проводиться відрахування в дохід держави у розмірі, встановленому вироком суду, в межах від 10 до 20% щомісяця. Конфіскація майна – це примусове, безоплатне вилучення за рішенням суду у власність держави всього або частини майна, яке належить засудженому. Я хочу підкреслити, що конфіскація може бути лише за рішенням суду. Такий вид покарання, як обмеження волі – це тримання особи в кримінально-виконавчих установах відкритого типу без ізоляції від суспільства, в умовах здійснення за нею нагляду, з обов'язковим залученням до праці. Це можуть бути виправні центри або виправні колонії. Термін відбування покарання в таких установах – від 1 до 5 років. Такий вид покарання, як позбавлення волі – це ізоляція засудженого та поміщення його на певний строк від 1 до 15 років у кримінально-виконавчу установу закритого типу. Особи, які вчинили злочин у віці від 14 до 16 років, підлягають кримінальній відповідальності лише за вбивство, навмисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, зґвалтування, крадіжка, розбій, злісне чи особливо злісне хуліганство, умисне знищення чи пошкодження майна, що спричинили тяжкі наслідки, дії, які можуть викликати аварію поїзда. Домашні завдання. Опрацювати параграф 27-й. Вивчити поняття «кримінальна відповідальність», «ознаки кримінальної відповідальності», «покарання». Опрацювати таблицю на сторінці 180, записати з неї види покарань у зошит.